Привіт, друзі! На зв'язку Ростислав Романів. Сьогоднішня тема буде гострою, тому якщо ти легко піддаєшся критиці, слабкий в тебе характер, виключай це відео, виходь звідси, поки в тебе ще все нормально. Я буду говорити конкретно ті больові речі, які в кожної людини виникають, і просто люди здаються в ці моменти. І потім виходить так, що ми когось звинувачуємо цьому. А це подвійна слабкість. Що відбувається? Приведу приклад. Мене часто запитують, Ростик, що робити? Як підтягнути свою форму? Я не встигаю, я зайнятий, я зайнята. Як слідкувати за тілом? Як зробити його сексуальним? Як зробити його здоровим? В кінці кінців. Відповіді на ці запитання вони отримують однакові. А по факту виходить те, що в людей зовсім різні результати. І все залежить від нас. Тому що якщо я їм щось даю, вони це беруть, приймають. А дехто не приймає, дехто дивиться критично. Вони хочуть, щоб їх пожаліли. О, я не можу, я не хочу. Мені буде важко, у мене робота. Та нікого це не хвилює. Якщо ти не маєш цілі, то навіщо ти взагалі питаєш це? А є така штука, яка називається слабкість. Слабкість, яка виносить нас на те, щоб ми запиталися, для того, щоб нас пожаліли. Оскільки коли ми в дитинстві щось зробили некомфортне для себе, впали, поранились, що робили батьки? Вони підходили, обіймали нас. Боже, бідненький, впав. Та? Молодчинка, вставай, все буде добре. І ми хочемо цю моральну підтримку далі. Це режим п'явки. Один момент в моєму житті, який мені показав тверезий погляд на цю річ. Мені було боляче. Я, прокидаючись зранку, відчував біль в коліні. В цей момент я ходив у школу. Коли була не сонячна погода, біль була нестерпна. Інколи було важко стати на ногу. І я задав собі запитання, чому так? З чого це? Чому я це терплю, а не хтось інший? Але все почало мінятись. Тоді, коли я пішов до лікаря, і ні, він мені не допоміг. Я прийшов своїми батьками туди, і знаєте, що він сказав? Ми не знаємо, що в того парубка. Ми не знаємо. Так буде все життя. А мені це не підходило. Тому що коли ти не можеш стати на ногу, а інші успішно ходять, ця біль викликала сльози. Це була моральна біль, коли ти прокидаєшся, ти рухаєш ногою, ти не можеш нормально її порухати. І ти розумієш, щось не так, щось можна покращити. Приходиш до лікарів, якби мовити експертів, а вони не знають, що. Вони не розуміють, що там. Більшість людей в такі моменти, здається, падають духом і ходять і спіглить. Розносять всім ту інформацію. Для того, щоб їх погладили по головці, пожаліли, сказали, Боже, які вони бідні. Ці моменти якраз треба робити наоборот. Треба робити те, що може змінити твоє життя. Я не знав тоді про техніки афірмації, я не знав тоді про фільм «Секрет», я не знав взагалі нічого, але я сказав собі, що я вірю, що я вилікую свою ногу. Я почав робити вправи, я почав вірити в те, що вправи мені допомагають. І ця віра вивела мене на те, що зараз я дякую Вселенній за те, що нога відчуває в любій, навіть суперсильній мінусовій погоді, себе комфортно. Я дякую за це. Дякую собі, дякую Вселенній, дякую всім, хто мене в цьому підтримував. Тому що коли ти один на один зі своєю проблемою, це боляче. Тільки сильні люди зможуть вийти з неї. Якщо в тебе зараз є якась проблема, і ти хочеш піти комусь поскиглити, вирубуй це відео, іди скигли далі. Якщо ти хочеш взяти цю проблему і перевернути її, в кожній проблемі є позитивні моменти. Позитив в мене був, що я міг себе випробувати. Як я буду реагувати на цю ситуацію? Як я можу взагалі її відкоригувати? Це було шалене кипіння в моєму мозку, розумієш? Це було ще чимось. І знаєш, коли я тоді плакав, я прокидаючись зранку розумів,
моральні сльози, вони є болючими. Навіть півтора року тому в мене була втрата великої суми. Так, вона в один день вся обірвалася, враховуючи те, що вона мені приносила пасивні дохід для того, щоб я забезпечив інші проекти. Вона просто закрилась. Все. Думаєш, я плакав в ці моменти? Та мені було пофіг, бо я знав, якщо я раз це зробив, я зможу ще. Але коли ти відчуваєш дискомфорт в тілі, в здоров'ї, ці сльози інколи потрібні для того, щоб набрати сили і почати рухатись. Крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Вони роблять сильнішими, роблять потужнішими тебе. Це боляче звучить. Але моральні сльози, вони в глибині нашої душі. І рідко виходять назовні. Але ми себе ж то розуміємо, що нам тут крутить це вирішити. Ми би хотіли мати щось повноцінніше, чим є зараз. От тоді попробуй бути сильним. Ти тоді зможеш проаналізувати, наскільки ти сильний, наскільки ти особистість. От тоді всі здаються, а ти береш і йдеш крок за кроком. Банально звучить, а ти спробуй. Спробуй просто рухатись крок за кроком. Ти будеш приємно вражений. Як твоє життя починає мінятись на ходу. І після того влізуть запитання, як підтримувати себе в формі. Це добре, що ці запитання вони взагалі задають, чи це мозок їхні вкладається, розумієш? Бо більшість людей навіть цього собі не задають. Я кажу, скажи мені, будь ласка, що ти хочеш від того, що ти почнеш займатися спортом? Ну і більшість кажуть, повернутися в форму, якою було колись моє тіло. Якою, наприклад, я десь там бачив. Я кажу, а скільки ти в день насолоджуєшся тим тілом, яким би ти хотів бути? Ну, відповідають, що вони навіть не мають фотографії. Не мають фотографії в папці мрій, до якого вони тіла хочуть. До якого вони тіла хочуть? Коли їх запитуєш, вони не знають цього. То який може бути крок за кроком, якщо ти бачиш, до чого ти хочеш рости? 3 роки тому я собі поставив ціль мати сексуальне та здорове тіло. І тепер на протязі тих 3 років я робив крок за кроком. Харчування – це окрема тема. Спорт – це окрема тема. Мотивація – це окрема тема. Але я їх всіх об'єднав, тому що в мене була картинка. Картинка, яка мені імпонує, яку я хотів просто реалізувати в своє життя. І коли я тепер дивлюсь на цю картинку і дивлюсь на своє тіло у дзеркало, я цим пишаюся, тому що воно працює. Воно працює у всьому. Було багато болючих моментів, які фізично хотіли пролити сльозу в моєму організмі. Так, були такі моменти. І вони будуть, але ці моменти роблять нас сильними. Цей крок, крок до тої картинки, яку ми хочемо бачити. Він буде нас формувати такими, якими ми хочемо бути. Якщо ми зараз з тобою будемо думати, ай, нічого не вийде, так нічого і не вийде. Тому що якщо ти так думаєш, ти вже не зробиш кроку. Якщо ти не зробиш кроку, який може бути результат? Почни хоча б з віджимань зранку. Відіжмись до того, щоб ти вже не міг віджатись. Кожного ранку стаєш і починаєш віджиматись. Не треба поту. Просто, щоб ти вже не зміг піднятися від землі. Щоб ти допомагав собі ногами. І ти побачиш, за місяць часу ти будеш відчувати себе зовсім по-інакшому. І так воно буде. І в кожного так буде. Крок за кроком реалізація цілі буде проявлятися. Аналізуй, фотографуй себе, показуй свої цілі. Собі показуй. Важливо, щоб ти ріс від себе минулого до себе майбутнього. І дивись, зрівняй себе, і ти будеш бачити, вау, результат проявляється. І це я говорю тим, хто мене запитує. Але дуже маленький відсоток починає там займатися. Тому що їм приємніше, коли їх пожаліють. А це кроки слабких людей. Саме в цьому відео
Я хотів відкрити оце все прозоро, вивести все на чисту поверхню. І цей відеоблог живе завдяки саме таким підписникам, як ти. Чим він буде збирати більше лайків, тим буде більше мотиваційних відео від мене. Тому що це мене мотивує. Я люблю бути в центрі уваги і ділитися цінним своїми підписниками. Та, звісно, можна робити завжди все краще. Я буду рости в цьому напрямку. Але саме твої лайки, твої коментарі будуть робити мене більш зацікавленим записувати такі ролики. Дій, люби, радій. До зв'язку, друже. Па-па.